Уже 4 покоління Дніпра беруть участь у Милі миру. Близько 1000 юних спортсменів, школярі та студенти. Ганна бігла за мир вперше, хоча легка атлетика – її улюблений вид спорту. Традиційний пробіг мені подобається, це цікаво, не забуваємо емоції во время пробіга. А от Юрій вже не вперше підтримує мир бігом. Обрав собі дистанцію 1,5 кілометра. Легкою атлетикою займається вже 5 років. Спортсмен радить не пришвидшувати темп на початку, а зберегти сили на фінал. Складності, в общем-то, нет. Я думаю, тяжело тим, хто не опытный, для кого це перший раз. Ну, мне кажется, главная задача – это добежать, не сойти, не идти пешком, как многие. Ну, просто дотерпеть до фініша. Переможців «Милі миру» визначили окремо у всіх категоріях – учні шкіл, студенти технікумів і вишів, любителі бігу серед чоловіків та жінок. 44-го року. От ще не закінчилась війна, тут вже біжали. Біжали ради міра. І от зараз ми біжимо точно так же ради міра. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».